Євгенія Чабанова, жителька Миколаєва, працювала за контрактом в місті Дубай художницею. Близько місяця перебувала там на самоізоляції за власні гроші. Говорить, коли з'явилась можливість повернутися до України, скористалась нею. Це був рейс гуманітарної допомоги від Еміратів до України. І виявилося, що він може взяти пасажирів безкоштовно. Це було оплачено повністю Еміратами. Необхідні умови, щоб потрапити на цей рейс, було підписання згоди на добровільну обсервацію 14 днів. Ми підписували це документ онлайн. Коли ми приїхали в аеропорт, нам видали інший документ, який нам сказали, ви підписуєте. Якщо ви не підпишете, ви не платите. Це був такий же самий документ, але в кінці була приписка, що я погоджуюсь платити мою обсервацію і всі витрати. До України літак прибув о 10-й вечора 11 квітня. Відразу з літака нас посадили на автобуси і повезли до місця обсервації. Це санаторій «Україна» ПГТ «Ворзель» під Києвом. Ми заселилися о 5-й ранку. Тобто ця процедура тривала дуже-дуже довго. Людей визивали по двоє, по троє у корпус. Всі останні чекали або на холоді, або в автобусі. Потім, коли ми звернулися з питанням до голови облдержадміністрації Київської Василя Володіна, ми звернулися з ним з заявою колективною від ініціативи нашої групи, якби чому ми маємо сплачувати те, що за постановою Кабміну має бути безкоштовним. На що він казав, це не стосується вас, тому що ви підписали папірець, і взагалі, якби ви це не підписали, ви б сиділи в Еміратах. Люди, у яких були гроші, сплатили за перебування в санаторії до кінця обсервації. Деякі, у кого грошей було мало, сплатили лише за одну добу. Це 214 гривень на добу, це за перебування, за 2 тижні це 3 тисячі гривень. Ти можеш брати харчування, можеш не брати, але ми не брали, тому що дуже здирницькі ціни. Це близько 4200 за 2 тижні. Нам зараз видали конвектори і зараз дозволяють пропускати більше їжі, більше різних можливостей добути їжу. Наприклад, нам дуже допомагають волонтери, громада Ворзеля. Якщо говорити, за який рахунок має проводитися обсервація, то постанова зазначає, що обсервація є цілком безкоштовною за виключенням харчування. Тобто харчування має бути забезпечено органами місцевого самоврядування державної влади, але оплачуватись воно має за рахунок осіб, які підлягають обсервації. В той час, як саме перебування в закладі обсервації, в номері, в готелі, де відбувається безпосередня обсервація, є повністю безкоштовною. В постанові також зазначено, що транспортування осіб до закладів обсервації здійснюється за рахунок держави. Але в постанові нічого не зазначено, за який кошт має здійснюватися транспортування осіб, які вже пройшли 14 днів після обсервації, додому. Можемо знову ж таки презюмувати, що таке транспортування здійснюється особами за власний рахунок. Тести на коронавірус нікому з людей не робили, розповіла Євгенія Чабанова. Ніяких санітайзерів досі немає, вже четвертий день іде. У нас немає, ні на коридорі принесли один, тому що ми казали про це, постійно нагадували. Але у кімнатах санітайзерів немає, масок яких також немає, ніхто тести не робили і не будуть, наскільки ми вже зрозуміли. На сьогоднішній день немає обов'язкового законодавчого урегулювання цього питання щодо тих осіб, які перетнули державний кордон. Тобто на законодавчому рівні не встановлено, що обов'язковому тестуванню на COVID-19 підлягають усі особи, які перетнули державний кордон. Обов'язковому тестуванню можуть підлягати тільки ті особи, які під час скринінгу було виявлено підвищення температури та інших ознак захворюваності на ОРЗ або на коронавірус.
У Київській обласній державній адміністрації ситуацію коментуватимуть в п'ятницю 17 квітня під час прямої трансляції на офіційній сторінці. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.